Його життя як нотний стан, у якому мажорні ноти змінюються на мінорні. Денис Січинський пройшов нелегкий творчий шлях, але запам'ятався всім як основоположник та геній музики на Галичині. В його честь називають вулиці, музичні школи та училища, а твори й досі виконують з неабиякою шаною. Через 150-ліття великого музичного генія Прикарпаття не залишилось осторонь і видало збірник вокально-хорових творів. Сюди увійшло близько 40 композицій Січинського. Ганна Карась розповідає, аби зібрати їх докупи, знадобилось чимало часу. Це вперше його твори вокальні і хорові зібрані в одній збірці. Доля його спадщини була драматичною, так як і його особиста доля. Вони були розкидані, ці твори, і їх найповніше збирали. Брала викладач нашого музичного училища пані Леся Торянська. На початку незалежності їх частково видавав наш композитор Богдан Шиптур. Вперше хорові твори під моїм упорядкуванням були видані на початку 2000 року. І ось ця збірка сьогодні презентується. Викладачі музичного училища імені Дениса Січинського кажуть, те, що навчальний заклад, названий його іменем, це неабияка честь. Адже він був генієм музичного мистецтва і не тільки на Галичині. Це дійсно легендарна постать. Це перший український композитор, який зважився на професійну лінію, який не побоявся музику поставити як професійну основу. Денис Січинський похований у меморіальному сквері Івано-Франківська. Його могилу увіковічнює символічний постамент у формі кобзи. Ольга Грицев, Юрій Чміль. Новини телеканал «Раї».